Слава Богу. О, творче неба, Боже всеблагий, тобі хвалу устами складають, бо у великій милості твоїй я хліб святий в руках своїх тримаю. Це не заслуги, це любов твоя. Ти обійшов поля і ниви, зігріта сонцем лагідна земля, росою небо зрошена дбайливо. Ти не забув, ти щедро поливав, і кожен плід рука твоя зростила. Хтось сумнівався, може й нарікав, а ти мій дім узяв під власні крила. Мій Господи, я дякую тобі, благословення неба ти являєш. Вода завжди є на моїм столі, бо ти потоки щедрі відкриваєш. Я крихти не збираю під столом, не ділимо і хліба по шматочках. А десь йде голод, містом чи селом, помирають з голоду чиїсь сини та дочки. Чому земля там приховала хліб? Невже ти, Господи, від щедрості втомився? О, ні, тобою дано заповів, щоб той, хто має з ближнім, поділився. Твоя рука наповнена завжди, твої долоні щедрістю багаті. Ти дав достатньо хліба і води, щоб я могла нужденному подати. За те, що поруч з дітками батьки надія у маленьких оченятах, за те, що ти ще не відняв руки, за те, що линуть ріки благодаті. Я дякую тобі, мій творче пресвятий, тобі хвалу душа моя складає, бо у великій милості своїй ти землю нашу ще благословляєш. Слава.